Реальні історії сім непрофесійних акторів. П'ятеро з них – матері дітей з інвалідністю. Олена Корсунська – одна з них. Виховує 12-річного сина. Я сьогодні розповідатиму декілька історій. Дві з них, можна сказати, можна їх долучити і до мого сина. У мене син теж з аутизмом, і ми вже 12 років боремося з цією, я не знаю, хворобою, з цим станом. Ось. Тому для мене це не грати, це проживати, переживати. Тому що те, що я буду показувати на сцені, я переживаю це кожен день. За котиками, бабочками. Це тати міська Ілля. Це не сюди. Це не к нам. У нас больно і страшно. І з широко відкритими очима, но іноді у нас щастя, радісні моменти і навіть побіди. Вистава «Вернісаж почуттів» поставлена режисеркою Миколаївського інклюзивного театру «Переможці долі» за підтримки громадської організації «Діалог». Мета – розповісти про складнощі, з якими стикаються родини, в яких виховуються діти з інвалідністю. Там є і гумор, там є і біль, там є велика кількість почуттів. І я вважаю, що сьогодні ця велика стіна, вона повинна впасти, і ми повинні побачити, що ми такі ж люди, і наші діти такі ж самі діти, такі ж самі, як і всі. І ми повинні, життя дається один раз, і ми повинні бути щасливими в цьому житті, ми намагаємося. Це перша вистава в Миколаєві, коли мами особливих дітей вийшли і розповіли свої історії. Сценарій писали колективно. Для цього питали 40 жінок та чоловіків, які виховують дітей з інвалідністю. У сценарії використали їхні інтерв'ю. Сюжет – це історія. Сюжет – це історія. Кожне інтерв'ю – це історія. Історія конкретної людини. І про це буде сказано, буде названо ім'я. Але ми, звичайно, імена змінили. Змінили ім'я, змінили вік. Сюжетна лінія, власне, донести до глядача ті проблеми, які є в кожній родині, де є особлива дитина. Це не зовнішня проблема, а внутрішня проблема. Це дуже важкі історії. В стадію гніву попадають всі. Всі батьки дітей з відхиленнями. Гнів може достатися спеціалісту, дитині і навіть мені. Ну що ти трясешся весь? Взяв ручку і пиши. Быстрее давай, быстрее! Так, не вертись, слушай, що тебе говорять. Куда ти дел перчатки? Куда ти дел перчатки? Назад уже на телефону, сколько можно, ты понимаешь, опаздываем, опаздываем! Актори спектаклю розповіли про 8 почуттів та емоцій, з якими стикаються батьки, коли дізнаються, що їхня дитина має розумові чи фізичні відхилення. Про те, як суспільство сприймає їх та їхніх дітей. Дар'я Кип'яткова виховує 14-річного сина Гліба. В нього ДЦП. Для жінки це дебютна роль. Ділиться враженнями. Як по мені, це все вийшло. Як на мене, у нас все вийшло. Для нас, глядачі, це критики. Так, було складно. Так, було дуже хвилююче. Навіть трішечки текст забула. Довелося шукати, де я запнулася. Але я думаю, все вийшло. Я сподіваюся на це. Серед семи акторів – двоє чоловіків. Вони долучилися до спектаклю на волонтерських засадах. У своїх родинах не виховують дітей з інвалідністю. 23-річний Денис Барашкевич розповів про свою роль. Мені дісталися такі монологи, які, не сказати, що дуже важко зачитати, але треба постійно працювати над собою, і був відведений час для цього. Спочатку все було якось, просто читав, воно не все виходило, потрібна робота, праця над тим, щоб відчути те, що хотіли донести ті люди, які писали ці монологи. Для мене був відповідь просто, як можна свого дитину віддати куди-то, кому-то? У мене просто в голові не укладывалось, як мій дитину буде жити в якомусь дитячому домі? Прем'єрний показ вистави відбудеться в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького 8 грудня о 14:00. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.